Хмельничанин Олег з 8 ранку стоїть у черзі за новою маркою «Щедрик» на головпочтампі у Хмельницькому. За словами чоловіка, він хоче зібрати усю колекцію. Питаюся зібрати, але поки всі не вдається. А якої немає? Це мій перший. В зв'язку з цією обстановкою марки пішли трошки в попит. Люди більше до цього почали звертати увагу, почали скуповлювати. Для особистих колекцій. Хмельничанка Надія каже, стала філателісткою цієї весни. З марки «Руський корабель». От і з тих пір, вже більше ніж півроку, намагаюся придбавати марки війни. Максимально рано за другою маркою «Руський воєнний корабель «Дан». Причому два дні. Тільки на другий день вдалося її придбати. Черга тут була шалена. Перший день я в списку була 600 якась, і мені не вистачило, а в другий день вдалося її придбати. За словами Надії, для неї усі цьогорічні марки цінні. Вони надзвичайно прекрасні і по виконанню, і по ідеї їх. Вони всі мають і нумізматичну, і історичну цінність. І це дуже класно. Це дуже класно, що відроджується українська культура, і в тому числі в марках. Сьогодні я прийшла в 9 чимось. Тобто сьогодні більш-менш менше. На продаж нової марки обмеження. Один конверт та аркуш марок в одні руки. Придбати «Щедрика» можна у 3 поштових відділеннях області, каже директор хмельницької філії «Укрпошта» Микола Громов. Тираж обмежений, всього 200 тисяч, тому так ми отримали дуже мало. Хмельницький, Кам'янець-Подільський. Для філателістів. Якщо буде додаткова поставка, виділення для Хмельницького, то ми розподілимо і на всі відділення. Вартість одного аркуша марок «Щедрик» – 220 гривень. Він – номіналом В для пересилання листа за кордон. Автор Микола Кочубей – і марки, і листівки, і безпосередньо конверта першого дня. Сьогодні ця марка вводиться спеціальним штемпелем першого дня лише в Києві та у Вінниці, тому що Микола Леонтович сам з Вінниці. А так як це остання марка цього року, то в нас виходить, що 100 років безпосередньо для «Щедрика». Хоча спеціального штемпеля першого дня у Хмельницькому не було, усі бажаючі мали можливість поставити на конвертах відбиток «Новорічна поштова резиденція» або «Вас вітає Хмельницький». Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.